Vanité. Тримати широку посмішку, тримати сипати широкі. Кривиш такого, ти що, ти вночі влазиш. Відбувся у квітні 1941 року. Революційна ОУН проголосила щороку у третій декаді травня відзначати свято героїв. І ми, скалачани, сьогодні зібралися тут, щоб в молитві вшанувати світлу пам'ять про тих, хто боровся і загинув за волю і незалежність України. Кожен місяць року має свою красу, але травень здається найпрекраснішим з усіх місяців. Травень здавна посвячений пречистій Діві Марії, Матері Божій, покровительці нашого славного козацтва і вояків ОУН УПА. Ти бій, мов ангел, ти дітей крилом прикрила, довкола тебе свічі мигатять, і захищає рід наш Божа сила. Робили ти нам всі дару,
1941 році, квітні 41-го року, другим великим збором організації українських націоналістів було вирішено відзначати як День Героїв пам'яті тих, хто загинув за боротьбі за українську державу. Це сталося уже в роки Другої світової війни. Горіла Польща, горіла Європа, скоро мала загорітися і Україна. І організація ніби відчувала, що ця боротьба буде і героїчною, і величною. Остання неділя травня – це велике свято Дня Героїв. День Героїв можна відзначати в нашому українському календарі і в жовтні, і в листопаді, і в вересні, і в травні, і в квітні. Тому що героїчні вчинки наші діди, прадіди робили завжди. Були великі і малі подвиги, були великі і невідомі герої, які боролися в ім'я Незалежної України. Але саме 41-го року, саме з кінця травня ми відзначаємо це свято. В радянські часи воно було не тільки забуте і заборонене. В вільній Україні ми знову маємо можливість спогадати тих, хто боровся за Україну, згадати тих, хто не пожалів свого життя, згадати тих, хто думав про майбутнє своєї батьківщини. Я радий, що ми прийшли сьогодні відзначити це свято. Я радий, що ви прийшли разом з усіма згадати наші славні історичні календарні дні. Слава Україні! Героям слава!
На початку 20-го століття доля всміхнулася українцям. В умовах розпаду Російської імперії силами Центральної Ради була створена Українська Народна Республіка, незалежна українська держава. Безперечно, утворення української самостійної держави викликало велике незадоволення з боку російського більшовицького уряду на чолі з Ульяновим Леніним. Розпочалася жорстока боротьба за повалення Центральної Ради і ліквідацію незалежної української держави. У січні 1918 року насунули московські більшовики на Україні під командуванням колишнього царського жандарма Муравйова. Робоча обстановка. Робочий момент. Але вони не тут, а вже А нас москалі стільки років вже... Москалі то москалі, але азіати приїжджають до нас російською мовою? Російською. Азіати приїжджають. А вони турки навчили мову. Сина найшла, стара мати головоньку сина. Положила на коліна та й заголосила. Люляй, люляй, мій синочку, бо я твоя мати. Сину любий, Боже милий, вороже проклятий. Розстріляна молодість. Виконує Віра Волинська і Ірина Бернацька. Наче звіре віра, і крикнув сотник, не прийшов ще час, щоб Україна стала на коліна. Молилась мати за дітей своїх, молилась мати за родину. Боже, земля, ступоче в скроні, звучено на пато,
Вести мову про двох українців, для яких травень місяць став останнім місяцем їхнього земного життя. Один із них народився на Дніпрянській Україні, на Полтавщині, це Симон Петлюра. Другий народився в Західній Україні, в Галичині, на Львівщині, це Євген Коновалець. Один народився в 1879-му, інший народився в той рік, коли Симон Петлюра разом із своїми товаришами на могилі Тараса Шевченка утворили спочатку невеличку організацію з 4 чоловік, яка одержала назву «Братство Тарасівців», і дав клятву, що будуть завжди боротися за вільну, незалежну, соборну Україну від Карпат до Дону. В цей самий рік народився Євген Коновалець, це було в 1891 році. Вони обидва війшли в історію України як полум'яні борці за її незалежність. Їхні життєві шляхи вперше пересіклися в 1918 році, в роки Української революції, коли один уже є генеральний секретар військових справ Української Народної Республіки, а інший, молодий Хорунжий, втікає із російського полону, з Царицина, добирається до Києва і дає першу пропозицію Центральній Раді створити нові військові формування, які війшли в історію України під назвою «Українські січові стрільці». Я вечором вся червона, в мене алергія, в мене живіт не болить, так само нічого зовсім не боліло, таблеток в селі нема ніяких, доктора нема. Але то вже файна нас знімає. Тіняє на білому кольорі, дуже гарно відтіняє вишивка. Біле і не осінь. Покажіть то, що ви зробили тут вам. А ні, кажуть, маргарина. Да ну. А що не стихо? Що що? Не стихо. Посмішку, я посмішку зняв. Там посмішці, там можна забитися. То робочі ключі, робочі руки, мозолі, українські красиві буси. І український наш гарний стрій. І наша українська вишивка. Я не починаю.
Пацана. Саме такий хлопець. Один на всіх. Один на всіх. Федор знає, куди. Ні, то я виріжу, але що. Один з найвидатніших лідерів націоналістичного руху Степан Бандера став символом української нації. Виріс Степан Бандера у багатодітній сім'ї священника і був вихований у любові до України. До боротьби за волю готував себе з дитинства. Ще гімназистом потайки колов себе глоками, щоб бути готовим до тортур. Був членом Пласту, багато часу віддавав роботі у Процвіті. У 24 роки став краєвим провідником організації українських націоналістів. Ростають сини на піснях, на казках, на молитвах. І покриті житті, як покриті пісні на весні. Як і нині, і нам мою правду вірці відділити. Як мені зрозуміти, Степане, і ночі дні? Боже,
серці бери. Віру батька і мами не слово, і простити не мій тим, хто в душу заліз, що бітьми. Ти плекав на чужині темну зерніну любові, і на рідній землі висипали полову сини.
стоїть на озеріссі краївка старенька, скалічена, чорна, як тая земля. Стоїть і все плаче, і плаче рідненька, бо більше ніколи прийме вона, більше ніколи вона не почує цих щирих і ніжних стрілецьких пісень. Не прийде ніхто, не заночує, чи просто спочине від бою у день. Як радісно сонечком день світився, ніхто з них не знав, що підкралась біда. Сексот у загоні в них уявився, продавсь москалям він за два п'ятака. Здавайтесь, баньори, ми жизнь вам подарим, не то ми припомнім вам все ісполна. А там українці прощалися, друзі, лишилась граната на трьох негодна. І обнялися хлопці востаннє, кожен був один одному брат. Тільки сліз не було на прощання, щоб не тішився з цього їх кат. І сказали всі троє з любов'ю: «Прощавай, Україно моя!» І стікали гарячою кров'ю їхні юні козацькі серця. Стихло все, пролетіли роки, і давно вже посивіли коси, лиш стоять мовчазині хрести, омивають їх чисті роси. Та ніяк щось не можуть державні мужі подивитися правдонці в очі. Видно, кров яничарська тече у жилі, а признатися в цім неохочі. Та нічого, хай зубами скриплять всіх мастей комуняки затяти. Дух народу вам не здолать, вороги України прокляті. Згадаймо ж всіх ми поіменно, що не вернулися з війни, щоб кожен знав з нас достеменно, за що вмирали юнаки. Візьмемо прапор жовто-синій, піднімемо його увесь. Героям слава й Україні! За Україну помолись. Стоїть на озеріссі краївка стара, над нею калинонька знов розцвіла. Приходить до неї дідусь і маля, сивочолий вояка, вояка з УПА. Дякую. Слова і музика ти... Стиснуло серце.
земля під сонцем розумліва. Стареньку мати підвели туди, де слідова. Прощання, може, останній вже раз. Бо прийшла година, час іди до бою, мушу сповняти свій наказ. Бо прийшла година, час іди до бою, мушу сповняти свій наказ. Йшли до бою темної ночі, на небі зорі сіяли. Гармати грали, а ми наступали, один по одному плакали. Гармати грали, а ми наступали, один по одному плакали. Бачив раненого друга, він впав на землю ще живий. З грудей червона кров з рікою, останні слова говори. Напишіть до милої дівчини, що гостра куля грудьми пробила мої задовгі години. Що гостра куля грудьми пробила моя за волю України. Зустрічаю, а завтра знань.
мною летає, і з лісом степ широким іде. Ми свято вірим в нашу перемогу, що Україні волю принесе. Ми свято вірим в нашу перемогу, що Україні волю принесе.
зразок синів переморі. Пошував на воді, а так зрадів гніздечко свій, і був послав нас водій.